Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. У нас сьогодні нарешті сонечко, справжня весна. От, все розквітає. Зараз хочу доповнити свій оцей квітничок перед входом в будинок, тому що на носі таке гарне велике свято, як Пасха. Тому хочеться, щоб був вже уют. Тим більше я ще не посадила свої хвойники, які давно вже купила. От. І поділюся з вами яку ще одну новинку, велику габаритну я купила. От, ось тут, на цьому місці, купила я ось таку красуню, це ялина колюча, назва Ізеллі Пастігата, якщо я правильно кажу. От, це така колоною росте, голуба ялинка. От, планую ще тут докупити таку саму тую з цієї сторони. Ось цю катальпу я посадила назад в горщик, тому що не знаю я її тепер, де її садити. Щось надивилася відео в інтернеті, яка вона габаритна і велика. І досить таки швидко росте, що її треба контролювати. А тут все-таки в мене якісь грядки мама садить. І не знаю, забагато мені здається тіні буде від неї. Тому поки що я думаю, де її посадити. А ось цю ялиночку, я надіюся, вона гарно колоною буде рости і гарно мені відокремить зону городу від переднього плану, там, де в мене квітнички. О, дуже класно. Я знаю, що багато хто каже, що великі габаритні погано садити, тому що вони погано приживаються. Але це мій досвід. Мені захотілося, я її купила. От досить таки за гарну ціну, тому вирішила посадити. Просто зробила перевалку. Посадила її вже, певно, наприклад, десь 2 тижні назад, коли в нас були дощі ще. Потім були морози. Надіюся, все буде добре. Хвойникам нічого не повинно бути. От. Віцяка вона класна. Така голуба-голуба, класна. Вообще. Радості моїй нема меж. Дуже класно. От, повідкривала я гортензії. Нічого їм не сталося, вроді би, тільки верхні листочки пропали, певно, що. Але низ все-таки живий. От. І ще покажу одну красу. Не знаю, може хтось з вас знає. Підкажіть мені, напишіть. Ось такий в мене є самшит. Він кольоровий такий, я не знаю, правда, назви. І ось тут, чи це квіточки, чи це, я не знаю, що це таке. Чи це такий цвіт? Хто знає, напишіть мені, будь ласка, і назву, і чи це дійсно так цвіте. Але дуже класно виглядає. Гарно. Прийшов час садити мої хвойники. Ось цю ялицю нанобальзамічну і головку глобозу. І ще хочу доповнити. Нема в мене білих примулок. У нас на базарі продавалися, я собі купила. Надіюся, приймуться гарно. От. Ось на цьому квітнику. Зараз я посажу. І вже буде краса. Треба трошки ще прополоти. Тому що багато де є травички. От. Самі головні, як то кажуть, компоненти цього квітника, це будуть хвойники. А все решта, це вже буде так, доповнюватись. Ось такий зараз вигляд це має. А який буде вигляд мати з хвойниками, зараз побачимо. І такий вигляд має з хвойниками. Такі місця я вибрала. Ось тут ялиця нанобальзамічна. От, в доповнення в ній буде трояндочка моя. Її треба обрізати, бо бачу, чим раз тим нижче робиться чорне. І, певно, що погано перезимувала. А біля неї це дуже гарна півонія. Вона відрізняється від звичайних півоній. Можливо, вона якась, не знаю, карликова чи інакший просто сорт, тому що вона навіть пагони її виходять набагато грубші, цвіте вона розовим кольором. От як буде цвісти, обов'язково вам покажу. Ось тут мої розочки, це була пересадка минулого року. Одна, правда, не перезимувала, прийшлось забрати. Ось тут класний такий ялівець, Lime Glow. От, посадка минулого року. От. Ось цю рослинку я не знаю. Напишіть мені, будь ласка, хто знає назви. Коли садила, знала. Ну, ніде не записала і вилетіло з голови. От. Теж таке подушечко. Тут переважно всі карликові рослинки, тому що тут місця мало.
біля цього сухого струмочку, і хочеться, щоб була краса теж. Тому вибираю такі рослинки, які досить таки маленькі, або вони з карликових. От, розсадила я свої бересклети. От, ось цей посадила ось тут, щоб мені спадав гарно, так гарно пішов ріст. Назви обов'язково підпишу зараз. І ось цей туди. Гейхерка в мене красуня така темно-темно насичена. Ось ця чогось погано мені вийшла з зими, і ще її посунула, тому надіюся, що все з нею буде добре. Ось тут дуже гарний барбарис, такий оранжевий, називається Orange Alf, такий класний кольором, необичний. От, я думаю, в доповненні з головкою-глобозою. От, і на задньому плані тує така кольорова. Думаю, буде гарне таке поєднання різних необичних кольорів. От, тут так само посаджені ялівці, досить таки ще маленькі. От, це, по-моєму, Blue Star, а це Gold Star. От, куплялися вони в такої бабці на базарі. От, така часто в нас приходить і багато має різних рослин, тому дуже часто в неї купляю. От, тут лілейник появився. От, там мої трояндочки, це пересаджена Вестерленд, я її так до опори з винограду чепила. І збоку посадила новинку, яку заказала з плетистих, обов'язково підпишу. От, на задньому плані півонія розова, самшитики. І ось це в мене вейгела. Досить таки гарний кущ, збільшився порівняно з того року, бо це була посадка літом минулого року. Це вейгела варіагатна. От, всі ви знаєте, яка це, дуже гарна. Надіюся, буде гарно в композиції на цьому квітнику. От, тюльпанчики я позалишала, де були більші кубки, де були по одному листочку, я викопала. От, тому що ці, що більше, я вирішила залишити, подивитися, які кольори. От, також тут є ще барбарис, ось цей в мене зелений. Назви я теж не знаю. Теж куплялися в бабці на базарі. І, а ось це, по-моєму, звичайний тунберга. От, не знаю, чи вони будуть на цьому місці, тому що вони досить, певно, таки з великих, і щоб діти ходили, не їх не кололо ось там, бо там на задньому плані у нас сонечка і полуничка, тому, напевно, що, можливо, з часом і заберу. От, ось такий вигляд має мій квітничок. Досить таки багато в мене рослин ви пишете, але з часом все буде гарно, скомбінується, пересадиться, все знайде, як то кажуть, своє місце. От. Тут посадила я біленькі примулки, от в доповненні ось цих фіолетових. Думаю, перезимують і буде гарно. От такий в мене був сьогодні огляд моїх рослин, така посадка, коротеньке відео. Якщо вам сподобалося, підтримуйте мене пальчиком вверх, прокоментуйте. Підпишіть мені, будь ласка, рослинки, які я вас просила, якщо ви дійсно знаєте. От, можливо, якусь пораду мені дасте, можливо, щось не так зробила. Мені надзвичайно приємно, якщо ви коментуєте. Я, звичайно, дослухаюся до порад. От. Багато чого взнаю. От. Тому завжди вам всім рада. Всім вам дякую за перегляд. Всім гарного дня, сонячного тепла. Скорішої нам перемоги. І всім па-па!